Олена планує стати модельєром. Запевняє, малювання – це не просто захоплення, але й важлива складова її майбутнього. Тому ніколи не нехтує можливістю творчого розвитку. Взагалі, мені дуже сподобалась ця ідея. То я прибігла до неї, спробую, подивлюся. Це дуже добре, що у нас в Хмельницькому так розвивається творчість. Відчути себе художником у проєкті практики артистичні може той, хто вміє або мріє навчитись малювати, кажуть у художньому музеї. Переконують, і для них самих це хороша можливість відкрити нове. Коли почула про цей захід, мені захотілося його відвідати і спробувати свої сили, і спробувати себе в ролі художника, спробувати сісти за мольберт, відчути в руках олівець і щось створити самі. Практики артистичні – проєкт пілотний. Завдяки йому музейники планують створити діючу майстерню. Тут вже є своя атмосфера. Тут є вже різні майстри, які створили свої роботи, які знайшли місце в українському сучасному мистецтві. І ми, як співробітники музею, сподіваємося, що це буде добре якби впливати на людей, які приходять. І саме в цій атмосфері, такі доволі комфортні, як на мене, можуть розвиватися і створювати свій творчий новий досвід. Під час занять консультуватимуть і допомагатимуть учасникам проєкту. Вечірній рисунок – це в першу чергу постановка, тому він у нас буде відбуватися двічі на тиждень, це вівторок і четвер. У вівторок ми будемо малювати натюрморт. В четвер це буде натура, тобто ми будемо запрошувати людину, яка буде раз на 10 хвилин міняти позу, і це буде такі швидкі начерки. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.